Доброе утро, уважаемые телезрители. Сегодня мы общаемся опять на тему алкоголизма, на тему вообще употребления спиртных напитков, все, что с этим связано. Сейчас мы затронем так чуть-чуть, затронем женское употребление, либо злоупотребление, кому как повезет. Говорят в народе, кроме вот хуже пьяного мужчины, бывает только пьяная женщина. Поэтому мы пригласили нашу гостью, которая с удовольствием к нам пришла в студию. Это Валентина Склярова. Спасибо, что пришли. Врач-акушер-гинеколог. Здравствуйте. Добрый ранок. Валентина, такой вопрос. Говорят, что женщины при, в общем-то, меньшем употреблении быстрее спиваются. Правда это или все-таки врут эти мужики? Ну, в першу чергу, здоров'я жінки – це є шлях, спрямований на дітей, на сім'ю, на збереження сім'ї. І однозначно, що жінка і алкоголь несовмістимі. Враховувати, яка кількість алкоголю впливає на ту чи іншу жінку, тяжко. Ми не враховуємо кількість захворювань, які перенесла жінка, наявність змін в печінці, в підшлунковій залозі. Але ви всі прекрасно знаєте, що доза алкоголю, яка знімає свідомі вчинки жінки і спонукає її при певній кількості випитого алкоголю на нерозумні вчинки. Це можна поподробніше? Знімаючи свідомі вчинки жінки, вона може вступати в неконтрольовані сексуальні зв'язки. Неконтрольовані жінки. Неконтрольовані свідомістю жінки, на які би без впливу алкоголю вона би навряд чи погодилася. І як результат, тут і наркоманія, і СНІД, і велика кількість інфекцій, які передаються статевим шляхом, і забування під час використання алкоголю, що є презервативи. Тому, звичайно, жінка і алкоголь – це несумістимі. А крім того, хто захоче мати вдома п'яну дружину? Тим більше, якщо на це будуть дивитися рідні діти. Так все безобідно почалось, з бутилочки вина, там закінчилось снідом, наркоманією. Так. А от все-таки є якісь там норми, може бути, якийсь бокал пива жінка має право собі дозволити? Ну так, звичайно, жінка не є виключена з нашого суспільства. Ви зверніть увагу на телебачення, де би ви не подивилися, постери, плакати. Таке відчуття, що тільки в нашій країні найпотужніше йде реклама алкоголю напитків, включаючи в тому і слабоалкогольні напитки. Так, жінка і на роботі, і з коліжанками, і в родині вона може випити алкоголь. І чарка доброго вина чи чарка коньяку – це не є там щось страшне, гріх, і це не є повністю знімання свідомості, але звичайно, що напиватися до неконтрольованих станів, це є нерозумно. Валентина, спонсор нашого показу – препарат Медіхронал. Похмілля як рукою знімає, життєву радість повертає. От щоб не було таких неконтрольованих станів, рекомендуємо його. Все-таки, наскільки быстрее жінка доходить до состояния вот этого вот подпорога, коли ми говоримо, ну, как бы все. Зверніть, будь ласка, увагу на якість напитків, які приймають чоловіки і жінки. Чоловіки переважно п'ють горілку, коньяк, віскі, та? Що в нас п'ють жінки? Коктейлі, шампанське, мало газовані алкогольні напитки і вино. Плюс пиво. Це сприяє тому, що алкоголь завдяки специфічному проникненню в кров через газифікацію напитків значно швидше і на довший ефект впливає на головний мозок. Тому жінка п'яніє швидше і стає неконтрольованою вже від пів пляшки шампанського. Цим користуються і не одні чоловіки. В останнє час структура потреблення, в общем-то, спиртного змінилась в сторону слабоалкогольних напитків.
Вы считаете, что слабоалкогольными напитками можно быстрее, скажем, спиться, особенно женщине? Ну, порахуйте, будь ласка, що якщо ми маємо пиво 8-процентне, дві фляшки, тобто пів літри за вечір, як переважно вживає молодь на дискотеках чи на інших зустрічах. І переведіть, будь ласка, це на кількість спирту. Це буде більш-менш адекватно 2-3 рюмкам горілки. Чи кожна мама, чи кожен чоловік би погодився, щоб діти, там, жінки, дівчата, підлітки пили би ту дозу алкоголю? Тому казати, що це є безпечніше, що слабоалкогольні напитки – це не є алкоголь, це є алкоголь. Тим більше, що він є газифікований і швидше проникає до клітин головного мозку. Тобто можна сміло заявляти, водка – напіток спеціально для жінки, да? Ну, це не є напиток для жінок, бо горілка це не є напиток. Це є метод розслаблення, метод зняття стресу, але все залежить від дози. Спасибо, Валентина. Вот это вот основное, что я хотел вынести. Все зависит от дозы. Напомню, что с нами была Валентина. Большое спасибо за такое четкое объяснение, что есть алкоголь и как с этим бороться. С телезрителем же я желаю всегда быть здоровым, ценить каждый миг. Его можно оценить и без алкоголя. Это совершенно справедливо. Большое спасибо.